Вчора було прийнято рішення про скликання позачергової сесії. Вчора о 17:00 відбулося засідання бюджетної комісії. Одне єдине питання, яке ми розглядали, це направлення тих засобів матрезерву, які є в розпорядженні Полтавської обласної ради, до Херсонщини, де нещодавно відбулася техногенна катастрофа світового рівня, які вже не було десятками років, і виною цим стала диверсія агресора Російської Федерації, які зірвали дамбу Каховської ГЕС. І тепер люди, які знаходяться і на лівому, і на правому березі Дніпра, потерпають від наслідків цієї катастрофи. Наше завдання – швидко відреагувати, допомогти нашим землякам, нашим сусідам, партнерам, херсонцям впоратися з цією ситуацією. Під час засідання один із керівників департаменту оборонної роботи, він називається. Один із керівник департаменту оборонної роботи доповів, яка кількість засобів зараз знаходиться в розпорядженні матеріального резерву. І всіх ми їх передаємо до Херсонщини. Окрім того, 10 мільйонів гривень з обласного бюджету, 3 вантажівки води по 20 тонн, теж уже готові виїхати. Я розумію, що допомагає вся країна, і Полтавщина одна з перших, яка відреагувала. Окрім того, зведений загін Полтавського водоканалу вже готовий виїхати в розпорядження військової адміністрації для того, щоб реалізувати план допомоги жителям Херсонщини, тих населених пунктів, які зараз є підтопленими.